Більше 500 сміттєзвалищ, і це тільки на Одещині. Відходи в Україні продовжують просто збирати. Про переробку поки не йдеться. На полігонах регіону щороку ховають близько 1,5 мільйона тонн твердих побутових відходів. І з початком Великої війни їх тільки побільшало, бо додалось побутове сміття. Тож проблема переробки – один з пріоритетів міністерства. На Одещині планують збудувати 7 сучасних сміттєпереробних заводів. Коли вони запрацюють і який вплив війна має на екологію південних регіонів нашої країни? Моя колега Анна Камінєва поспілкувалася з міністром захисту довкілля та природних ресурсів Русланом Стрільцем. Її інтерв'ю далі. Доброго дня, пане міністре. Доброго дня. От, власне, міністерство підписало меморандум про співпрацю з громадами Одещини щодо будівництва сміттєпереробних заводів. Розкажіть детальніше, де саме ці будуть заводи і за якою технологією вони працюватимуть? Ми розробили відповідну програму спільно з партнерами з Європейської комісії, відповідними проєктами Єврокомісії, які сьогодні працюють в Україні. І ми маємо на меті сьогодні збудувати до 200 об'єктів управління відходами, які будуть розміщуватися по всій території. Вони розділені на кластери. Одеса є одним з таких кластерів, який вміщуватиме 7 сучасних таких сміттєпереробних комплексів, які фактично дозволять переробляти на рік 1 мільйон тонн твердих побутових відходів. Заводи розміщуватимуться у відповідних районах Одеської області. Там Одеський район, Білгород-Дністровський, Березівський, Подільський. Вони мають, в принципі, перекрити всю область. Унікальність кластеру полягає в тому, що буде використовуватися одразу кілька сучасних технологій переробки. Спочатку ми говоримо, відповідно, про сортування відходів, виділення тих компонентів, які можна повторно використати, оскільки ми прагнемо до запровадження все-таки принципів кругової економіки у нас в країні і дотримання принципів ієрархії управління відходами. І ми розуміємо, що дуже важливо сьогодні забезпечувати використання енергетичної складової, яка є в відходах. І ми сьогодні говоримо не про класичне спалювання, яке працює в деяких країнах навіть Європи. Ми говоримо сьогодні про можливість виділення відповідного біогазу з можливою його доочисткою. А з тих компонентів, які мають відповідно калорійність, виготовлення твердого палива, яке буде відповідати європейським стандартам. Чи правильно я зрозуміла, що йдеться саме про побутові відходи і чи їх сортуватимуть саме українці, чи, власне, перед самою переробкою? Ви правильно зрозуміли, йдеться про побутові відходи. Питання сортування сміття, сортування відбувається виключно на відповідних потужностях. Те, що люди роблять вдома, це називається розділення. Ми сьогодні говоримо про таку технологію, коли відходи можна навіть не сортовані, не розділені привезти на відповідний об'єкт, там, де буде забезпечуватися розділення таких відходів. Тому що питання розділення відходів, воно вкрай важливе, але це дуже довгий еволюційний процес, до якого треба прийти. І я впевнений, що подальші законодавчі ініціативи, які зараз і пропрацьовуємо з народними депутатами, а саме закон України про відходи упаковки і введення розширеної відповідальності виробника спонукатимуть українців все-таки проводити таке розділення відходів вдома. Кожна використана, наприклад, ПЕТ-бутилка або скляна тара, яка використовується, вона матиме відповідний попит, оскільки розширена відповідальність виробника вводить зобов'язання виробника продукції вживати заходів, щоб тарою упаковку, яка передається разом з продукцією до споживача, вона поверталась назад, і в разі, якщо виробник продукції не виконав відповідний відсоток повернення такої тари, то він буде сплачувати відповідні штрафи. Ви вже сказали, що Одещина – це не перша область, яка долучилася до ініціативи. Де ще будуть побудовані заводи і коли вони почнуть працювати? Ми спочатку працювали з Київщиною, маємо відповідні теж меморандуми. Громади сьогодні працюють, вже йде стадія проєктування таких об'єктів перших. Нещодавно ми відвідали Полтавщину, там теж громади дуже з таким ентузіазмом сприйняли ініціативу. Впевнений, що там теж все вийде. Ну і відповідно Одещина. Найближчим часом ми плануємо відвідати ще кілька областей. Ідемо тим самим шляхом. Я дійсно радію тому, що
процес пішов. Будівництво таких складних інфраструктурних об'єктів – це не просто побудувати завод. Це і відповідна логістика, і інфраструктура, і розробка відповідних документів регіонального планування, тому що сміття повинно туди їхати в першу чергу. Це питання роботи з населенням, питання тарифів та багатьох інших процесів. Якщо казати про саме будівництво, то після того, як буде затверджена відповідна проєктна документація, проведено процедуру оцінки впливу на довкілля, на будівництво такого одного об'єкту треба там 1-1,5 роки. Тому я впевнений в тому, що вже у 2025 році такий об'єкт потенційно може з'явитися в Києві, тому що все йде в Київській області, тому що все йде в принципі по графіку. А щодо інших регіонів, то я впевнений, що швидка спільна злагоджена робота і вже розуміння, як ця модель повинна вибудовуватися в регіоні, дозволить цей процес значно пришвидшити. Ще така тема щодо впливу війни на екологію, зокрема, цікаве Чорне море, як війна вплинула за ці 2 роки на нього саме? Якщо казати на зараз, то найбільшим чинником впливу на Чорне море є сьогодні розміщення військових кораблів в акваторії Чорного моря. Відповідно, відбувається і потрапляння нафтопродуктів, потрапляння токсичних речовин, відбувається акустичне забруднення Чорного моря. І як наслідок, ви знаєте, що весь світ облетіли кадри загибелі чорноморських дельфінів. Відповідні дослідження науковців показують, що їхні загибелі у більшості випадків – це саме шумове забруднення, акустичне забруднення від військових сонарів. Тому що не було у цих дельфінів якихось ознак фізичного ушкодження, тим не менше вони загинули, викинулися на берег, і їх вже там знайшли. На сьогоднішній день ми маємо близько 1000 задокументованих фактів загибелі дельфінів внаслідок того, що там відбувається. Але науковці сьогодні стверджують, що таких випадків можуть бути більше 10 000, і ми ще зможемо потенційно спостерігати за такими випадками, на жаль, ще значний період. Можу сказати, що ми чітко розуміємо, що великий вплив на Чорне море було здійснено внаслідок терористичного акту рашистів підриву Каховської ГЕС, тому що велика кількість відходів, які були фактично змиті, це відходи руйнації та інші відходи, вони потрапили в Чорне море. Великого впливу зазнало опріснення, тому що велика кількість води, понад 14 кубічних кілометрів води було фактично змито в Чорне море інтенсивно. Тому вплив колосальний. Сьогодні відбирається велика кількість проб, в тому числі відбираються проби мідій, певних там донних відкладень. Вони будуть всі відправлені в Європу для того, щоб провести більш детальні дослідження. І в подальшому, щоб ми вже розуміли, що робити взагалі, як відновлювати екосистему. І це одне з завдань, яке я поставив на нараді, це вже переходити до конкретного плану заходів. Після деокупації Чорного моря, після того, як російські кораблі звідти або вийдуть, або вони там залишаться назавжди, але не на поверхні, щоб ми вже переходили до якихось конкретних кроків, тому що сьогодні Європейська комісія, наші партнери, всі готові долучатися до таких процесів, тому що ми розуміємо, не одна Україна знаходиться на березі Чорного моря. Це і Румунія, це і Болгарія. Тобто всі країни розуміють, що потенційно цей вплив буде здійснено і на їхнє узбережжя також. Якщо казати про Каховську ГЕС, то нашими фахівцями, використовуючи нові методики, було пораховано загальні збитки довкіллю внаслідок підриву Каховської ГЕС понад 146 мільярдів гривень. Ми сьогодні повинні зафіксувати абсолютно кожен випадок знищення нашої землі, наших екосистем, для того, щоб після нашої перемоги вже виставити рахунок окупантам в повній мірі. Дякую вам за відповіді. Дякую вам.